в Україні та світі дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Із випробувальним терміном президент представив нового очільника Дніпропетровщини. Скільки часу дав, аби показати себе на ділі? Слово Кемерону, колишній прем'єр Великої Британії, написав мемуари про Брекзит чи шкодує про референдум? Кому мігрантів Німеччина готова приймати з Італії кожного четвертого біженця? Чи будуть інші країни такими ж гостинними? Припинення бойових дій на Донбасі стало головною темою третього дня форуму «Ялтинська європейська стратегія». На прогрес у мирних переговорах сподіваються у Сполучених Штатах. Так сказав спеціальний представник Держдеп США з питань України Курт Волкер. Які ще заяви лунали у фінальний день саміту, знають наші кореспонденти. Третій завершальний день форуму розпочався з виступу нового голови уряду Олексія Гончарука. Головним завданням Кабміну він назвав залучення інвестицій в Україну, а для цього необхідно повернути довіру бізнесу. Саме за допомогою зростання економіки прем'єр хоче зробити громадян щасливішими. Щастя було головною темою цьогорічної Ялтинської європейської стратегії. Вважаю, що щастя – це бути собою. Мені дуже хочеться, щоб українці мали можливість, щоб для них були створені умови, за яких вони не будуть тікати своєї власної землі, з яких вони не змушені будуть їхати з цієї країни, відчувати там себе незручно від того, що їм доводиться брехати, маніпулювати. Серед інших завдань новий прем'єр назвав повернення миру в Україну. Про мир у третій завершальний день форуму політики та науковці з усього світу говорили найбільше. Своїм успішним досвідом припинення конфлікту поділився колишній президент Колумбії. У 2016-му Хуан Мануель Сантос отримав Нобелівську премію миру за те, що уклав угоду із ФАРК і таким чином завершив один із найкривавіших збройних конфліктів у Латинській Америці. Про мир та виконання мінських домовленостей говорив і Курт Волкер, спеціальний представник Держдепартаменту. Він напередодні прибув у Київ зі Сполучених Штатів. Дипломат стверджує, Україна демонструє готовність втілювати Мінські угоди. Водночас нагадав, обов'язковою передумовою проведення виборів на Донбасі є виведення військ і позбавлення бойовиків контролю над регіоном. На даний момент ми схвалюємо ситуацію в Україні і сподіваємося, що це дасть поштовх мирним переговорам. Україна посилює свої позиції, стає успішнішою, усі інституції вже працюють значно краще. А ось міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявив, що задача максимум – припинення бойових дій на сході України. Нова влада продовжить роботу для звільнення з полону українських бранців. Про це домовлятимуться дипломати. Йдеться про обмін ув'язненими за формулою «всіх на всіх». Спочатку безпека, потім щастя. Саме так ми бачимо майбутнє дуже символічно. Водночас безпека не є заміною волі. Особливо це важливо для українців. Дуже важливе значення волі та свободи. Наприкінці Курт Волкер повідомив, Сполучені Штати готові приєднатися до нормандського формату переговорів. Анна Філь, Наталія Шумакова, Володимир Самченко, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер». Опозиційна платформа «За життя» буде підтримувати усі кроки влади, спрямовані на відновлення миру в Україні. Про це заявив народний депутат Сергій Льовочкін на форумі «Ялтинська європейська стратегія». Він наголосив, в інтересах усіх українців якомога швидше припинити війну, аби держава розвивалася та рухалася вперед. Ми готові співпрацювати в усіх питаннях, які дозволяють державі розвиватися. Ми чуємо гарні наміри. Це зараз потрібно, щоб перетворилося в дорожні карти, в конкретні кроки. Якщо вони будуть йти на користь кожному українцю, гаманцю, холодильнику, наша партія буде завжди підтримувати. Найголовніша причина, яка об'єднала нинішню команду опозиційної платформи «За життя», це відновлення миру в Україні. І ми вважаємо, що це спільне завдання, яке може бути реалізовано нашою командою, командою президента Зеленського. Ми готові над цим працювати, а саме імплементація Мінська і найшвидше припинення війни на сході країни. Смертельне ДТП на Прикарпатті. Двоє людей загинули. На міжнародній трасі Мукачево-Львів біля села Конюшки жигулі врізалися у вантажівку. Спровокував аварію водій легковика, який перетнув суцільну лінію і виїхав на зустрічну смугу. Від зіткнення в жигулях повністю розтрощило передню частину. Водій та його пасажир загинули на місці події. Чоловік, який керував фурою, не постраждав. У Дніпропетровській облдержадміністрації новий керівник Олександра Бондаренка сьогодні представив президент Володимир Зеленський. Учора за його кадровим поданням кандидатуру нового очільника ОДА узгодив уряд. Під час вручення посвідчення президент наголосив, що, як і всі керівники обласних адміністрацій, Бондаренко має випробувальний термін до нового року.
12 мільйонів українців можуть позбавити права на отримання субсидій та інших пільг. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». Кажуть, провладна партія пропонує перевіряти доходи усіх пільговиків. Доручити це хочуть спеціальним інспекторам. Законопроект уже представили на засіданні парламентського комітету з питань соцполітики. Натомість нардеп від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська пропонує альтернативний документ. Він захищатиме інтереси малозабезпечених верств населення та поверне деякі соціальні пільги. Зачем же лозунг борьбы с бедностью сегодня вот так вот переделывать в борьбу с бедными? Ведь вы с кем бороться будете? Вы будете бороться с самыми незащищенными людьми. Они хотят там сэкономить и в бюджет вернуть, как бы вроде бы там людям неправильно, незаконно выплачивают, неправильно оформляют людям. 20 миллиардов гривен. Ну вы вдумайтесь, 20 миллиардов гривен. Ну это значит отобрать, можно сказать, все последнее. Это ну, невозможно такое сделать. Бороться сегодня нужно с контрабандой, с теневой занятостью, с легализацией, с тем, чтобы поднять бюджет, поднять людям пенсии и зарплаты, чтобы людям не нужны были эти подачки, эти субсидии, эти несчастные государственные помощи. Ізмаїльський район під загрозою підтоплення. Болградський може лишитися без питної води. На півдні Одещини у критичному стані система Продунайських озер. Місцеві посадовці скликали термінову нараду, що вирішили. Дивіться далі. Проблеми озер уздовж Дунаю чиновники та екологи обговорюють уже кілька років. Погоджуються в одному. Водообмін між річкою та водоймами вкрай поганий. Усе через засмічені протоки та вже непридатні до використання захисні споруди. В результаті повищається мінералізація, тобто засолення. Нет возможности осуществить полноценный водозабор для питьевых целей. Ну и в целом это экологически, как бы, не санитарно-экологически неблагоприятная ситуация. Найкритичніша ситуація в Болградському районі. Питну воду його населення отримує з озера Ялпух. Але сьогодні вода просто витікає з нього. Профільне управління намагалося відремонтувати шлюз та не вдалося. Сьогодні ми з вами бачимо, як в результаті безхозяйственності гроші виброшені на вітер. Якщо рівень упаде, то ми почнемо закачувати вмісто нормальної питьової води, чистої, мутну якусь жижу. Це стосується десь населення, кількості 1040-50. А ось на іншій ділянці на острові Репіда Дунай геть розмив дамбу. Тож під час найближчих паводків вода може підтопити велику частину Ізмаїльського району. Тут терміново будують нову дамбу. Хлинет, смоет все дома, всю технику, которая там стоит. Потому что Дунай уже не управляем. Там. Во-первых, 5000 земель уйдет под воду. И это будут вечные болота, которые никогда уже не вернутся к реальной нормальной жизни. І це лише кілька прикладів. Загалом аварійних ділянок понад десяток. Посадовці чотирьох районів і науковці зібралися в Ізмаїлі. Нараду скликав перший заступник голови облради Вадим Шкаровський, представник опозиційної платформи «За життя». Сьогодні, я сподіваюся, ми дали толчок для того, щоб можна було, во-первых, проінвентаризувати, які етапи є важливими, перший, другий, третій і так далі. Что можно было определиться и в денежном отношении, сколько это будет нам стоить, и по временным показателям, сколько мы по времени это будем делать. Обратимся, соответственно, и депутатским корпусом областного совета к президенту и к кабинету министров, щоб обратили на це увагу. Потрібен комплексний підхід для рятування Придунайських озер. Для цього має бути серйозна фінансова допомога, переконані учасники наради. Самотужки місцеві бюджети цього просто не потягнуть. Тож депутати проситимуть центральні органи влади ухвалити державну програму підтримки озер і зафіксувати, які роботи та в які терміни мають бути виконані, щоб не допустити екологічної катастрофи. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Від Жукова до Григоренка і назад. У Харкові ніяк не можуть домовитися про те, як називати один із проспектів міста на честь прихильника чи противника радянського режиму. Чия візьме, дізнавалися мої колеги. Маршал Георгій Жуков, друга людина після Сталіна, відомий полководець радянської армії. Один із найбільших проспектів Харкова досі його імені. Між тим, активісти пояснюють, Жуков був затятим українофобом і вимагають перейменувати проспект. 3 роки тому проспект назвали на честь Петра Григоренка. Та рішення очільника області, меру міста і депутатам не сподобалося. Вони повернули попередню назву. Активісти оскаржили постанову в окружному адмінсуді, і проспект знову став декомунізованим. Утім, і на цю ухвалу мерія подала апеляцію. Виграли позов до суду.
позов про незаконне перейменування проспекту Петра Григоренка у маршала Жукова. Тому сьогодні ми виготовили таблички по нормам. Сьогодні ми зробили фотовиставку, яка присвячена декомунізації. І сьогодні ми покажемо фільм про Жукова. Чому він кат українського народу? У фільмі будуть його всі цитати. Зараз на будинках проспекту по дві таблички. Одна давня з написом «Проспект Жукова», інша нова – «Проспект Григоренка». Нові написи розміщують представники націоналістичних організацій. Нарікають, таблички з найменуванням «Проспект маршала Жукова» розміщені надто високо. Без техніки до них не дістатися. Та сподіваються, що міськрада врешті поверне декомунізовану назву. Активісти обіцяють змінювати таблички і надалі, допоки міськрада не змириться з декомунізацією міста. Галина Якушко, подробиці, телеканал «Інтер». Новий гуртожиток для студентів на Харківщині розширюють. Спортивне училище, адже охочих здобувати там освіту більше. Що приваблює студентів, дивіться у нашому матеріалі. Марина та Владислава – близнючки. У дитинстві займалися плаванням і гімнастикою. Дитяче захоплення переросло в професію. Тепер дівчата – заслужені майстри спорту з синхронного плавання. Спасибо нашій школі, понимаешь, всім учителям, директору, то, що нам здесь очень удобно учиться. Ну, здання ми більше получаємо дистанційно. 11 часов у нас перша тренировка, ми плаваємо на воді, там робимо всякі елементи під музику, без музики, отрабатываємо синхронність і ну, всі движення, щоб були правильно у всіх спортсменів. Вони навчаються в Харківському спортивному училищі фізичної культури номер 1. Для спортсменів тут спеціальні умови. Викладання загальних предметів поєднане зі спортом. Тут близько 400 студентів. Сьогодні для них відкривають новий гуртожиток. У старому забракло місць. Після нагрузок люди будуть відновлюватися і в вечірнє час можуть отримати достойне образування, читати книги, отримати інформацію з інтернету. Як створюються площадки, як створюються борцовські коври, відкриваються зали. Так само ми займаємося і образовательним процесом, створюємо і класи, і школи, і общежитие відкриваємо. Це все в комплексі. Для цього це училище і створено. Розвиток спорту – один із пріоритетних напрямків, що ставить перед собою Харківська облдержадміністрація. Адже йдеться не лише про виховання сили духу, а й про імідж області та України загалом. У переддень фізкультури і спорту ми вітаємо всю спортивну громаду зі святом. Почали із вітань вищого училища номер 1, якому сьогодні подарували новенький автобус, який надасть змогу спортсменам пересуватися безперешкодно і на заняття, і на старти спортивні. А також відкриємо гуртожиток, на який чекали спортсмени майже 8 років. Це дозволить розвантажити той гуртожиток, в якому жили по 5-6 дітей в одній кімнаті, і надасть нормальні умови для того, щоб спортсмени жили, навчалися, тренувалися і вигравали найвищі старти не тільки нашої держави, звичайно, і завойовували міжнародні звання. Будемо в подальшому підтримувати спорт. Константин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. В Україні стартувала фінальна частина національного турніру «Ігри нескорених». Наші ветерани вже втретє матимуть змогу поборотися за честь батьківщини у престижних змаганнях. Цього року умови відбору до збірної змінилися, а про них розкаже Ігор Лавинок. І вистріл. Він натягує тетиву і пильно вдивляється у мішень, хоча після тяжкого поранення його зір відновився не повністю. Руслан Сергійчук – ветеран «Азовець». У грудні 14-го автівка з бійцями підірвалася на фугасі. Двоє побратимів загинуло. Руслан вижив та через скалкові поранення втратив зір. Зробили все можливе лікарі, так, щоб бачити. Щоб це. Звичайно, відчуваю, що гірше, і погіршення відчуваю. Але нічого, лікуємося, слідкуємо за цим, тому що розумію, що це важливо. Професійно стрільбою з луку Руслан не займався. Колись брав участь у козацьких розвагах, та цей вид змагань хлопець обрав не випадково. Аби понад усе довести собі та іншим, сила духу міцніша за фізичні можливості. Вибрав саме цей вид спорту, один із них, для того, щоб самому собі просто розуміти і показати, що це не признак того, що можна там відмовлятись від таких видів спорту, да, допустимо, якщо є проблеми з зором. Понад 2 роки тому Ігореві ворожа куля влучила в голову, коли той з поля бою витягував пораненого товариша на вильот. Лікарі боролися за життя, та парубок не тільки вижив, став на ноги та ще й зайнявся спортом. Я брав змагання в таких дисциплінах, як веслування на тренажері на 4 хвилини і на хвилину. А і ще додатковий вид спорту – це плавання на спині на 50 метрів. Тісак – людина, який снайпер, якому куля втрапила в голову,
людина, якій майже не давали шансів взагалі на виживання, а зараз він один з фаворитів на поїздку на міжнародні Invictus Games і має всі шанси по показникам виграти їх. Мені здається, найкращий сьогоднішній урок того, що проходить сьогодні тут для країни. Борис, в тебе обов'язково все буде добре. І для мене особисто це досягнення і це круто. Це вже треті національні змагання ігри нескорених. Міжнародні відбудуться у 2020 році в Гаазі. Засновник турніру для ветеранів – британський принц Гаррі. Цьогоріч у відборі кандидатів є певні новації. Спортивний результат – не головний критерій. Саме великий критерій – це 40%, це реабілітація. Наскільки участь в поїздках в національну збірну ігор нескорених дозволить цій людині перебороти себе, реабілітуватись фізично і психологічно після травми. Далі це цінності Invictus, спортивна етика, тобто ніхто не хоче ветеранів, які будуть штовхати інших ліктями на забігу, наприклад. І всього 10% – це спортивний результат. До національної збірної потраплять 20 учасників. Відбір триватиме протягом місяця. З кандидатами працюватиме комісія, до якої увійдуть психологи та лікарі. Ігор Ливонок, Андрій Роман, подробиці, телеканал «Інтер». Новим радником президента США з питань нацбезпеки може стати Роберт О'Брайен. За даними «Вашингтон-Пост», Дональд Трамп уже провів з ним бесіду в рамках відбору кандидатів на одну з найважливіших посад в американській політиці. О'Брайен наразі займає посаду спецпредставника США у справах заручників. Раніше ЗМІ припускали, що вакантне місце посяде глава Держдепу Майк Помпео, при цьому зберігши свій пост держсекретаря. Трирічна мовчанка скінчилася, друком виходять мемуари ініціатора референдуму з Брекзитом. Колишній британський прем'єр-міністр Девід Кемерон відверто розповідає про мотиви своїх рішень і політичні залаштунки. Кому найбільше дісталося у спогадах екс-прем'єра, знає наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. 3 роки тому Девід Кемерон пішов із великої політики. Уникав будь-якого контакту із журналістами і ніяк не коментував процес Брекзиту. Він був саме тим прем'єр-міністром, який організував референдум щодо виходу країни з ЄС. І лише тепер пропонує відповіді на усі запитання у книзі, яку писав ці 3 роки. Її назву можна перекласти як «Під запис» чи «Для протоколу». Результат референдуму з Брекзиту став особистою поразкою Кемерона. Він зник із політичної арени. І лише одного разу публічно висловився щодо обставин, які привели до його відставки. Це сталося в Києві 2 роки тому. Я вважаю, що провести референдум було правильним рішенням, тому що це питання отруювало британську політику роками. Референдум обіцяли та не проводили. І, звісно, результат був не таким, як я сподівався, та він був переконливим. У своїх мемуарах Кемерон підтверджує, не шкодує про проведення референдуму, але невимовно жалкує про його наслідки. А ще визнає, що наробив чимало помилок. Утім, критикує не лише свої рішення, а й опонентів. Особливо дісталося нинішньому прем'єрові Борису Джонсону та колишньому близькому другові Майклу Гову. Вони обидва агітували за Брекзит та, на думку Кемерона, поводилися жахливо, адже відверто брехали про навалу мігрантів і вартість членства в ЄС. Слухайте, нічого з мемуарів Девіда Кемерона, абсолютно нічого не зможе зменшити мою прихильність та повагу до нього. Адже він зміг повернути цю країну після того, як лейбористи залишили її майже банкрутом. Він зробив диво із працевлаштуванням. У нас стала рекордна висока зайнятість. Це дуже успішна робота, якою треба пишатися. Утім, якою б не була спадщина Кемерона, він назавжди залишиться прем'єром, який почав чи не найбільшу політичну кризу в повоєнній британській історії. Уже наступного тижня його мемуари з'являться на книжкових полицях. Але от традиційних зустрічей з автором та автограф-сесій не заплановано. Наймовірніше, щоб уникнути провокацій, адже питання Брекзиту Україні все ще надто болюче. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Кожен четвертий Німеччина готова приймати з Італії врятованих у Середземному морі біженців. Таку заяву зробив міністр внутрішніх справ країни напередодні саміту на Мальті, де будуть обговорювати систему розподілу мігрантів. Тетяна Логунова знає більше.
На цих кадрах, знятих у четвер, евакуація пасажирки судна Ocean Viking. Жінку на останніх місяцях вагітності забирає гелікоптер, щоб доправити на Мальту. Усі інші біженці, врятовані екіпажем у Середземному морі, проведуть на борту ще кілька днів. І тільки сьогодні Італія дозволить кораблю зайти в порт острова Лампедуза. Після того, як європейські країни погодяться забрати до себе людей. Ми дали дозвіл цьому кораблю зайти в порт тільки тому, що Європа почула наше прохання забрати більшість мігрантів, які прибували на його борту. Як і раніше, хочемо бути впевненими, що біженців, які прибувають до Італії, буде розподілено між країнами ЄС. Шукачів притулку із судна Ocean Viking, а їх понад 80, розподілять між 5 країнами – Німеччиною, Францією, Італією, Португалією та Люксембургом. У відкритому морі люди провели майже тиждень. Німеччина готова забирати з Італії врятованих у морі біженців на постійній основі. Не усіх, а кожну четверту людину. Про це заявив міністр внутрішніх справ країни Горст Зейгофер. Політик сподівається, що пропозицію Німеччини підтримають інші держави. І членам ЄС врешті-решт вдасться домовитися про систему розподілу мігрантів. Компроміс цього питання шукатимуть наприкінці вересня. Під час зустрічі на Мальті, куди запрошені представники Єврокомісії, Італії, Франції, Німеччини і Фінляндії, яка головує в ЄС. Мета переговорів – розробити дієву формулу розподілу врятованих людей між європейськими країнами, щоб біженці більше не чекали тижнями у відкритому морі, доки якась держава зголоситься забрати їх до себе. Цікаво, що раніше Горст Зейгофер пропонував зовсім інші варіанти вирішення міграційної кризи на морі. Хотів створити тимчасові центри з прийому мігрантів у Північній Африці. І там утримувати врятованих людей, поки європейці розглядатимуть їхні прохання про надання притулку. Утім, від цієї ідеї довелося відмовитися. Жодна з країн Північної Африки не погодилася на відкриття таких установ. Тетяна Гунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Автошоу на тлі протестів. Тисячі людей вийшли на вулиці німецького Франкфурта. Саме там розпочався міжнародний автосалон. Мітингарі обурені тим, що виробники досі продають машини, які забруднюють повітря, а уряд їм потурає. Німців активісти закликали переходити на екологічніші види транспорту. За даними організаторів, на протести зібралося близько 25 тисяч учасників, зокрема 18 тисяч велосипедистів. Я приїхала з сусіднього містечка. У нас там будують нову об'їзну дорогу. Але це не розвантажує інші автошляхи. Машин не меншає. Думаю, що майбутнє за велосипедами. А ще значно краще ходити пішки або послуговуватися громадським транспортом. 8 сезонів на 90 метрах полотна. Гобелен за мотивами «Гри престолів» показали на виставці у Франції. Пано розгорнули в музеї містечка Байо, що в Нормандії. Це батьківщина знаменитої вишивки 11 століття гобелена з Байо довжиною майже 70 метрів. Цією роботою і надихалися сучасні майстри. У середньовічному стилі зобразили найяскравіші події телевізійної саги. Обидва гобелени вивісили в сусідніх залах, аби відвідувачі могли їх порівняти. Автори 900-літнього гобелена Байо зраділи б, якби дізналися, що їхня робота надихає навіть митців 21-го століття. Це своєрідна данина пам'яті середньовічним майстрам. До того ж, дві вишивки багато в чому подібні. Виконані в ідентичному стилі і ставлять глядачеві одно і те саме запитання. Чи можна виправдати насилля в боротьбі за владу? Хто атакував найбільші у світі нафтові заводи, у якій країні дозволили стріляти у чиновників, та як мітингарі Гонконгу прикрасили свій протест? Про це та інше далі в нашому огляді. У Саудівській Аравії внаслідок атаки дронів зайнялися два нафтопереробні заводи. Один із них вважають найбільшим у світі. Пожежі локалізували, ніхто не постраждав. Відповідальність за напад взяли на себе єменські хусити-повстанці. Їхній представник заявив, що кількість атак зростатиме, якщо Саудівська Аравія і надалі підтримуватиме єменського президента. Війна у Ємені триває вже 14 років. На боці хуситів – Іран. Президента підтримує міжнародна коаліція на чолі із Саудівською Аравією. Протести жовтих жилетів ідуть на спад. Чергова акція у Парижі зібрала лише 150 демонстрантів. Цього разу минулося без сутичок із поліцією та руйнувань. Мітингарі закликали містян підтримати протест наступної суботи. Жовті жилети влаштовують такі акції з листопада. Спочатку вони виступали проти здорожчання пального, а тепер вимагають відставки президента Еммануеля Макрона та припинення реформ.
Стріляти, але не на смерть. Філіппінцям дозволили карати чиновників, які вимагають хабар. Таке заявив президент Родріго Дутерте на відкритті урядового центру в Батанзі. За його словами, право бити та стріляти в чиновників-корупціонерів є у тих громадян, хто платить податки. Разом з тим, Дутерте зауважив, що попри дозвіл стріляти в чиновників, до відповідальності їх усе одно притягнуть і покарають тілесно. Однак від в'язниці він пообіцяв у таких випадках захистити. До 5 зросла кількість загиблих внаслідок повені на південному сході Іспанії. Напередодні в муніципалітеті Бенфері виявили тіло 58-річного чоловіка. Його, вважають співробітники цивільної гвардії, могло віднести течією. Серед загиблих також двоє чоловіків, які потонули у своїх автомобілях у Гранаді та Альмерії. Тіла ще двох осіб виявили у муніципалітеті Каудетте. Три дні тому країну охопив холодний циклон зі зливами та шквальним вітром. Через стихії евакуювали майже 3,5 тисячі жителів. Тим часом у Сінгапурі потерпають від смогу. За словами екологів, рівень забруднення повітря найгірший за останні 3 роки. Місцеві скаржаться на задуху. Люди змушені вдягати захисні маски або в інший спосіб прикривати обличчя, перебуваючи на вулиці. Появу смогу в Сінгапурі пов'язують із діями фермерів у сусідній Індонезії. Мовляв, ті, що осені влаштовують прибирання, підпалюючи сухе листя на своїх плантаціях. Красивий протест. В Гонконгу активісти зібралися на пагорбах та утворили живий вогняний ланцюг. Протестувальники ввімкнули ліхтарики на телефонах. Деякі тримали паперові світильники. У такий спосіб відсвяткували щорічне свято середини осені. Це гонконгський аналог китайського Нового року. За традицією цієї пори запалюють ліхтарики, споглядають на місяць та ласують святковими місячними пиріжками. 1126 років стільки сьогодні виповнилося Ужгороду. День міста відгуляли гучно з концертами, святковими ярмарками, майстер-класами та фестивалями. Усе бачили і наші кореспонденти. Звуки піаніно на центральній площі Ужгорода. Так розпочали святкування Дня міста. Фестиваль вуличного піаніна тут вже став доброю традицією. Пограти з нагоди річниці Ужгорода прийшли близько 40 десятків містян. Мені здається, що такі заходи потрібно робити, можливо, частіше в нашому місті, давати можливість грати людям, які, можливо, колись займалися на фортепіано, але або зараз дорослим людям, щоб приєднувалися до нас більше. Тим часом на площі юні художники гуашю малюють панораму міста. Річку, будинки, краєвиди Ужгорода, пішоходи міст, людей. Саме найкраще, що можна знайти в Ужгороді. Щоб не тільки Ужгород, а й вся Україна завжди була вільною і сильною, і независимою. Наймолодші жителі Ужгорода малюють рідне місто в мініатюрі. Це сякий домик, я поставила там віконечка, таке сонечко, хмаринки. Як у Ужгороді нашому. Я люблю Ужгород! Містецькі виставки, майстер-класи, спортивні змагання, атракціони, цікаві локації чекали чи не на кожній вулиці міста. На святковій ярмарці яблуку ніде було впасти. Ужгороді the best. Ужгородці святкують, частуються смаколиками. Тут смажене м'ясо, картопля і традиційний закарпатський бограч. Наваріся з причинкою супер. Та розповідають, чому люблять місто над Ужем. Народ, який живе на цій території, благодатний, чесний. Люди по самі офіціально, почти приємні, я розумію. Дуже гарне місце, дуже населене місце, веселе місце. Це найкраще. За свою історію місто було в складі Австро-Угорщини, Чехословаччини. Тож його архітектура поєднує різні стилі. А проживають тут носії 10 національностей. У дружбі і порозумінні вже 1126 років. Ірина Розова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал Інтер. Закарпатська область. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.